Від 3 до 12 років позбавлення волі відтепер загрожує за поширення інформації воєнної тематики залежно від складу злочину. Відповідні зміни уряд вніс до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України. Правильно, звісно, звичайно. Навіщо взагалі викладувати таке, коли за таке зараз в країні така ситуація? Ми чули це раніше, тому що це дійсно так. Тому що дійсно, навіщо фотографувати те і рух наших військ і взагалі? Я рахую це некоректно. Так, окупантам, тому що це дійсно війна. Дівчата, давайте візьмемо, дивитися правді в очі. У мене на даний момент 3 сім'ї проживає. Правильно. Треба наказувати за такі діла. Це є подачка врагу. Та все, цим все сказано. Там багато не треба говорити. Закон України про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо забезпечення протидії несанкціонованому поширенню інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворень відповідно до законів України, військових формувань, вчиненому в умовах воєнного або надзвичайного стану, президент Володимир Зеленський підписав 24 березня 2022 року, а набув чинності документ 27 березня. Введено кримінальну відповідальність від 3 до 5 років за поширення інформації за рух в Україну на території України військового майна, зброї, військової техніки, боєприпаси і обладнання без офіційного погодження і оприлюднення до того, як не було оприлюднено Генеральним штабом чи відповідно Міністерство оборони України. Частина друга передбачає кримінальну відповідальність від 5 до 8 років позбавлення волі за поширення інформації про військові частини, інші збройні сили України, які офіційно діють на території України, а в тому числі дислокації місця знаходження. Також за вчинення групою осіб за попередньою змовою чи з корисливою мети надання такої інформації державі-агресору чи незаконним збройним формуванням, або якщо вони спричинили тяжкі наслідки, покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Ті, хто поширює, несуть кримінальну відповідальність. Я рахую, що такий закон вже був давно, мав бути прийнятий, але разом з тим кожна людина має мати свідомість і в умовах воєнного стану таку інформацію поширити, коментувати невійськовими експертами, є злочин і потребує будь-якого додаткового регулювання, воно є на свідомості моралі кожного громадянина України. Тобто поширювати будь-яку інформацію воєнної тематики людям відтепер зась, поки дані офіційно не оприлюднять на сайті Генерального штабу Збройних сил України чи Міністерства оборони.